В рамках відзначення 400-річчя заснування міста Славути в п'ятницю у міській бібліотеці для дорослих відбувся круглий стіл на тему «Надання місту Славуті локаційного привілею на заснування». Ця тема була обрана тому, що 23 квітня 1633 року ми маємо документ, який говорить якраз про надання місту локації, локаційного привілею на заснування. Наше місто в цьому плані багато чого зробило і має ряд уже публікацій, а особливо основна публікація, на яку сьогодні ми будемо спиратися, це праця Владислава Георгійовича Бриковського, це архівні документи, які зібрані в збірці під назвою «Славута, заснування та походження». В роботі круглого столу активну участь взяли міський голова Василь Сидор, місцеві краєзнавці, освітяни, учнівська молодь. Тема виступів стосувалась початку історії міста Славути, того, коли і ким воно було засноване. Одним словом, тих питань, довкола яких останнім часом ведуться гострі дискусії, а їх учасниками є не лише науковці, історики, краєзнавці, а й пересічні громадяни, підприємці. Вітаючи учасників круглого столу, міський голова говорив про проблемні питання історії краю і вкотре наголосив на давно відомій істині, що без минулого немає майбутнього. Дуже важливо, щоб історики, ви, молодь, працювали, мали можливість сьогодні працювати в архівах, мали можливість сьогодні працювати там в доступних місцях і пробували знаходити якісь джерела історичні, документальні, для того, щоб ми мали нагоду говорити, що наше місто, в якому ми сьогодні живемо, має величну історію. Нам дуже важливо чути фахівців, спеціалістів, хай між собою спорять, але істина заключається в правді. І правду ми з вами все одно будемо мати і повинні гордитися тими поколіннями людей, які проживали на території нашого міста. Надзвичайно багато цікавих фактів присутнім з історії заснування Славути надав Станіслав Ковальчук, член Національної спілки краєзнавців України, почесний громадянин Славутського району, який, як відомо, не один десяток років присвятив вивченню теми, а також висловив сподівання, що крапку в даному питанні вдасться поставити у вересні під час проведення зініційованої міським головою науково-практичної конференції. Дуже цікава дата, що ми сьогодні зібрались. Я думаю, що кінець цьому повинен покласти ще науково-практична конференція. Міська влада, Василь Богданович, підпише десь сьогодні-завтра розпорядження. І буде документ, запрошуємо науковців з тих самих інститутів, хто тільки буде воно в інтернеті, хто бажає виступити на нашій конференції в Славуті 20-21 числа. Вересня місяця і обговорити це питання, бо ми будемо святкувати День міста, тоді ж святкує 21 числа, Славута святкує День міста. Особливу увагу учасників круглого столу привернула до себе підготовлена директором Славутського історичного музею презентація архівних джерел в контексті вивчення історії міста, де значились реєстр втрат від татарського нападу на населені пункти Заславського князівства від 1617 року, скарги щодо втечі селян, той самий локаційний привілей на заснування міста Славутина від 23 квітня 1633 року, інвентарний опис міста, описи ратуші і багато інших цінних документів, які здатні пролити світло на історію заснування міста. Присутні на засіданні круглого столу у Славуті директор Ізяславського районного історико-краєзнавчого музею та науковий співробітник Шепетівського літературно-меморіального музею імені Миколи Островського високо оцінили дослідницьку роботу колег, розказали про свої напрацювання. Також на зустрічі мали місце виступи вчителів історії загальноосвітніх шкіл номер 1 та номер 3. Разом з ними присутні перегорнули ті сторінки історії, де йшлося про родовід князів Острозьких, Заславських та становлення князів Сангушків на Славутчині. Обговорили на засіданні і теорії заснування міста, і окремо локаційний привілей на заснування містечка Славутин, який, власне, ліг в основу круглого столу. Виступи на ці теми підготували учениці навчально-виховного комплексу «Спеціалізована школа 1-3 ступенів ліцей «Успіх», які до питання історії рідного краю ставляться надзвичайно відповідально і вважають обов'язком детально вивчати і знати історію рідного міста.
Для мене участь у круглому столі є досить важливою, адже саме сьогодні я почерпну багато нових знань, послухаю та почерпну досвід своїх однолітків, розповім їм про локаційний привілей надання на заснування міста Славути від 23 квітня 1633 року та, надіюся, буде всім цікаво. Кожен поважаючий себе громадянин повинен знати історію свого поселення, своїх предків. Як сказав Геродот, без минулого немає майбутнього. Тому, якщо ми хочемо мати щасливе майбутнє, щасливе життя у Європі, то ми повинні пам'ятати про своє минуле і про своїх предків. Я вважаю, це вірний шлях до успіху, до щасливого майбутнього.